Доброго дня, з вами Metal Jazz. Дивіться, отака от цікава робота мені попала. Отут такі от бугеля, оце я розточував і вже я його завтулив. А оце тільки розточене. Сам процес розточки я не показував, як виставляти не знімав, то, в принципі, там є багато відео, можна побачити. Суть відео в чому? Оті бугеля, вони піднімають, на них стоїть оцей гідроциліндр, який піднімає кузов у причіпа. Вони десь отако розташовані, або на такій відстані, або на більшій, це не важливо. Тут стоїть палець, в них проходить, і на ті пальці сідає вухо гідроциліндра. От. А тепер, в чому тут весь секс тої роботи? Коли ви розточуєте оцей бугель, тут, бачите, стінки різні. Що тут і що тут. І ви його розточили, поміряли мікрометром, все класно. Лишили на ніч, його зробить овальним. А зробить тому, щоб були внутрішні напруги під час роботи. Вони лишилися, коли ви розточуєте, ви знімаєте частину тих внутрішніх напруг, вони переорієнтовуються і на наступний день отвір стане овальним. Якби тут були б стінки всюди однакові, або однаково всюди тонкі, або однаково всюди грубі, або хоча б протилежні частини однакові, тут грубе, або тут тонке, а тут грубе, то тоді би його б овалом не зробило. А так дивіться, який овал. От пхаю в мікрометр. От. Отак. Бачите, пішло поза нуль. А тепер розвертаємо на 90 градусів. Не доходить до нуля. От, грубо кажучи, тут виходить, тут не доходить 3, а так на 90 градусів перескакує 7. Ну, коротше, в десятку зувало. Якщо ви заб'єте втулку забити в такий отвір, і потім його поміряти, воно втулку теж зовалить. Трошки менше, бо втулка має свою напругу, вона чуть-чуть вирівняє, але не настільки. От 0 в такому положенні, а в такому от вже 5 сотих. Коротше, 5 сотих виграли. А тепер, я хочу тут розміри не принципові, бо людям оцей палець розтовкло в хлам. Так само, і вони кажуть приблизно зробити, хоча б бажання було на 63. Там плюс-мінус десятка, кажуть, неважливо, бо він вироблений, його зробити не годен, бо він зразу йде з гідроциліндром і проблема буде. Вони кажуть, роби нам на 63 плюс-мінус і підійде. Але от тут який нюанс. Я хочу чисто поекспериментувати на прес і попробувати здавити, чи воно щось вийде. Сюди більший діаметр, сюди трошки менший. На відео було видно 1/10. Зараз ставимо на паузу і попробуємо подавити. Подивимося, що з того вийде. Так, а тепер дивіться. Момент істини. От, беремо, міряємо так. Дві сотки. Тепер розвертаємо на 90 градусів. Було відхилення в десятку. Трошки зле фокусується він щось. Бачите, та сторона навіть вужче на 1/100 стала. 2 навіть. 2. Слегка пережав навіть. Значить, раз пережав, а тепер глибше візьмемо, глибше його зануримо. Це показує, що це можна вирівняти. Тенденція йде на вирівнювання. 2. А тепер так. Щось недобре не фокусується.
2. О, а тут вже йде, бачите, сотка, 2 відхилення. Получається, я з 10 овал, з 10 соток зробив 2 приблизно. У 2 сотки. Можна буде попробувати і ту ще легенько піддавити. Може навіть ще її зроблю і круглою. Так що, от такий секс. З допомогою преса можна робити, підганяти навіть посадки під підшипник. Все, всім щасливо. Ага, і ще, до речі, по скриптум робив от на такому от пресі. Маю, і ця робота по вирівнюванні тої провушини, ну, десь зайняло, може, 5 хвилин. От так.